просто куточок з переробки пластику. А вся інша майстерня у нас як FabLab іде, тобто це місце, куди люди приходять вчитися щось робити своїми руками, а ми їм допомагаємо навчитися. Ідея була в тому, щоб показати людям, що це цінний ресурс пластик, що його не треба викидати, що ви його можете перероблювати 100-500 разів самі в себе вдома, або приходити до нас з кришечками і робити щось, якісь вироби самі. І від початку ось цей проєкт Precious Plastic, це проєкт з'явився років 5 тому у данського дизайнера Дейва Хакенса. Він робив дизайнерські речі з пластику і придумував, як врятувати планету від пластикових відходів. І тому разом теж з друзями придумали ось такі машини, які можна зробити самим удома і в домашніх умовах перероблювати пластик. І всі ці схеми виклали у вільний доступ, ми їх просто скачали і зробили таке саме. Це шредер, він перемалює пластик в пластикову крошку. Ось таку. Ось. Це ми просто різнокольорові кришечки на ньому перемололи. Ось. А екструдер, який ми зробили буквально тиждень тому, робить ось такі речі вже з переробленого пластику. Основні дилери – це молодь, яка, в принципі, приходить сюди і вчиться щось робити своїми руками. Є активісти, які роблять точки, наприклад, в магазинах чи в аптеках, куди люди приносять кришечки, вони нам мішками приносять. Є в школах вчителі, які дійсно заставляють своїх дітей збирати кришечки, вони нам теж щорічно десь біля мішка збирають. Ось у мене десь тут коробка з сокровищами, яку мені недавно принесли. Кажуть, цілий рік тобі збирали і ось принесли. Ось. А ми їх потім сортуємо по кольору і вкидаємо в шредер по різному кольору. І потім ось такі теж пляшки збираємо кожен кольор окремо. Потім ми або в піч складаємо цю стружку, яка просто перепікається в пластини, ось такі прикольні, і потім з пластин щось вирізаємо. Або ми скидаємо зараз всю цю стружку в екструдер і будемо робити і горщики, кошики. Коротше, все, що можна намотати, будемо мотати. Це громадська організація. У нас 7 чоловік в команді, просто які тут на волонтерських засадах. Виходить, що просто познайомилася якась група людей, які раніше самі по собі були, щось або пиляли в себе в гаражі, експериментували, або просто там дивилися відоси, як інші люди щось експериментують у себе. А не було просто цієї ком'юніті людей, які, в принципі, цю ідею в собі поєднують, які діляться цим, які можуть разом щось нове придумувати. Ну, отак. Ми вирішили, що цю ситуацію в нашому місті треба змінювати. Я вчилася на економіста-кібернетика, і я собі обрала за тему економіка і екологія, як вони разом співпрацюють. І я досліджувала, як поганий стан екології впливає на нашу економіку, на наш ВВП. І мене це тоді дуже зачепило, тому що якщо прибрати всі екологічні кризи, які стаються, якби витратити гроші на те, щоб очистити всі річки, очистити повітря, у нас залишиться від ВВП якийсь там 1%. Я пішла на конкурс громадських проєктів, і одна з тем, яку можна було подавати на цей конкурс, була екологічна. Я написала по роздільному збору відходів, і потім просто натрапила на ось цей проєкт по переробці пластику, і така, все, я врятую світ від пластику, буду цим займатися. Пластик – це тільки частина, а взагалі ми тут вчимо людей технологіям, вчимо людей, хочемо навчити, тому що ви можете все робити своїми руками, а не купувати. Тут можна зробити все, з майже нічого. Це робилося за допомогою фанерки, лобзика, креслення. В майбутньому це одна із деталей станка фрезерного з числовим програмним управлінням, який зможе обробляти здорові листи із пластику переробленого, вирізати якісь меблі чи ще щось інтересне. Це якраз от те, що людей заставить задуматися про переробку, про економіку, про економію. Тобто, звідки наша переробка потрібна? Тому що це економно. А якщо це економно, значить це економічно, вигідно.
А я зараз займаюся тільки громадськими проектами. Ось це один пластик, другий майстерня загалом, третій це те, що ми розпочали акцію вже всеукраїнську, де ми поєднуємо кав'ярні в екологічну мережу, куди може людина прийти зі своєю чашкою, налити в цю чашку каву, їй зроблять за це знижку, за те, що вона зберігає природу. Ми ось такий логотип даємо кав'ярням, і це означає, що вони беруть участь в цій акції. І десь цієї весни цю акцію підхопили ще активісти з декількох міст, і воно вже десь в 5 містах, і ми поширюємося вже не тільки в Україні. Саме головна цінність – це люди. І ми про це пам'ятаємо. Ми відкриті для нових людей, ми будемо дуже цінити. І зараз цінимо. Ми хочемо, щоб вони збиралися всі докупи і народжували ще більше нових, ще більше крутих технологій. Разом це реалізовували. Для цього це було створено, щоб люди і ви бачили, що можна якось щось робити по-іншому, можна жити по-іншому, щоб збиралася ось якась група людей, яка починає змінювати місто теж. Тобто, ну, така глобальна ідея.